Привіт, це Бігус.Інфо, я Аліса, і сьогодні в нас виставка істот, які за підтримки Росії оголосили себе владою на тимчасово окупованих територіях. Табір колаборантів поступово відкриває обличчя, їх, на жаль, немало, тому будемо ділити порціями. Сьогодні Запорізька область. Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак, Василівка, Михайлівка – невичерпний перелік міст, куди дісталися окупанти і призначають там якусь маріонеткову, жалюгідну владу. Я кажу жалюгідну не для того, щоб додати барв. Зараз самі побачите, спеціально такого не придумаєш. Оці гауляйтери, які опиняються на посадах мерів, яких не обирали, на чолі поліції чи інших держструктур, вони справді якісь нікчемні. За невеличким винятком не реалізовані і не затребувані. А тут хоп і отакий експрес у владу. Двірник, який тепер заступник мера. Прибиральниця, яка тепер одружує молодят і взагалі головна у радці. Водій депутатки на чолі окупованої поліції. Та навіть сама ця депутатка, яка про мерство могла б тільки мріяти, а зараз здає у місті головну. Суцільна карикатура. Їхній шлях до посад, звісно, надзвичайно стрімкий, але це шлях крізь зраду, ганьбу і презирство. Презирство, до речі, більш ніж достатньо, навіть на окупованих територіях. Зараз покажу. Поїхали. Момент. Перевірте, чи ви підписані на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Бо після наших сюжетів погані речі стаються із поганими хлопцями. А ви не мусите це пропускати. Наталя, 28 років. Я, Романиченко Наталья Александровна, беру на себя временное исполнение обязанностей главы Васильевской администрации. Колаборантка з міста Василівка. Це містечко у годині їзди від Запоріжжя. Російські убивці підійшли до Василівки ще 28 лютого. Вночі обстріляли місто. Справжній мер Василівки розповідав про це так. Ця ніч була неспокійна для нашого міста, для нашої громади. Було обстріляно ринок і дачі, які йдуть на село Верхня Криниця. Далі загарбники денацифікували тут мирну лікарню. Це реанімація Васильівська. Кришу розбила, окна повилітали. Жесть. Цивільне населення. Та ти що? Ой-ой-ой-ой! Вот это русский мир! Місцевий музей і взагалі все, що траплялося. Справжній мер Василівки протримався до квітня. А в кінці квітня над міськрадою Василівки вивісили російську ганчірку. Ось як на це відреагували місцеві. Суцільна ненависть і прокляття російським окупантам. Жодного проросійського коментаря. Жодного. А ось який відосик того ж дня записала місцева мешканка Наталя. В связи со сложной гуманитарной обстановкой, а также самоустранением действующей власти от своих прямых обязанностей и нежеланием сотрудничать с военно-гражданской администрацией города Васильевка, я, Романиченко Наталья Александровна, беру на себя временное исполнение обязанностей главы Васильевской администрации. Навіть не заікнулася, називаючи убивць братським народом. Я уверена, что вместе с братским российским народом у нас получится наладить мирную жизнь. І попросила інших бути як вона – зрадниками та колаборантами. Я вас очень прошу оказывать содействие руководству военной и гражданской администрации. Маленький нюанс. В орківських телеграм-каналах можна прочитати, що фейковими мерами наших колаборантів призначає якийсь військовий комендант. Очевидно, рашистський. Однак прізвища цих комендантів – великий секрет. Мабуть, лячно визнавати, що ти призначаєш когось у чужій державі. Спочатку окупації в нас був один комендант, а потім через деякий час змінився. А прізвищ не пам'ятаєте? Ні, опять ж таки, вони не представлялися. Ага. Не представлялися, у них були якісь позивні. А чого вони так це секретно роблять? Мабуть, бояться, що бумеранг прилетить. Того ж дня вже сама Наталя, чи Натуся, як вона себе називає, підписала папірець про створення самопроголошеної адміністрації Василівки. У коментарях місцеві знов розповіли Наталі все, що про неї думають. Не менш одностайно, ніж про російську ганчірку на міськраді.
І тут я хочу сказати василівцям і всім українцям дві речі. По-перше, я вами пишаюсь. По-друге, якщо ви під окупацією коментуєте якісь речі у пабліках в Телеграмі, налаштуйте свої телефони так, щоб номери не було видно. Ну і про аватарки не забувайте. Це ж ваша безпека першочергова. А от Наталя зробила вибір на користь російських убивць, мародерів і гвалтівників. Тож з нею ми трохи познайомимося. Наталія Романіченко у дівоцтві Федорина, 28 років. Місцева підприємиця. Заснувала дитяче модельне агентство у Запоріжжі, володіє СТО у Василівці. До 24 лютого про Наталю писали локальні піар-статті, хвалили і взагалі вона випромінювала успіх. На оку у специфічному антуражі та все ж. Тепер Наталя – символ ганьби і зради. Що стало вашою мотивацією? Чому ви пішли на співпрацю з окупантами? Я коментарі давати не буду, всього добре, до свидання. Того ж дня, коли на міськраді зняли український прапор, а Наталя оголосила себе новою керівницею міста, законний голова Василівки повідомив, що йому більше нема куди повертатися на роботу. Тим часом Наталю із фейковим вступом на посаду вітав інший колаборант – Олег Царьов. Це колишній проросійський депутат українського парламенту, якого поплавило після втечі Януковича, і він подався будувати на окупованих територіях Донбасу фейкову Новоросію, а в окупованому Криму – санаторний бізнес. У лютому-березні 22-го Царьов приїжджав під Київ разом із російськими убивцями. Потім утік і почав писати маячню про українську постановку в Бучі. До речі, ми робили про це окремий матеріал, гляньте, якщо не бачили. Так от, за день до відосика від самопроголошеної Наташі Царьов приїхав у Василівку. Так що не здивуюся, якщо по той бік камери під час цього запису був і він. Взагалі, Царьов у окупантів щось типу самопроголошеного куратора самопроголошених адміністрацій. Їздив не лише у Василівку, зараз мотається ледь не по всьому окупованому півдню. Ми знаходимося в місті Мелітополі. Так, Мелітополь – найбільше захоплене окупантами місто у Запорізькій області. У березні загарбники створили у Мелітополі обласну військово-цивільну адміністрацію. Вона вдає, що представляє владу на території всієї окупованої Запорізької області. Навіть на Росії не розуміють толком, що за монстр їхні військово-цивільні адміністрації. Але ось кілька слів, як вони самі себе описують. Туди входять російські військові, тобто загарбники та убивці. При цьому їхні імена тримають у секреті навіть від мешканців окупованих територій. А до росіян причепом місцеві колаборанти. Їхні імена уже менш секретні. Оце публічне обличчя окупантської військово-цивільної адміністрації у Запорізькій області. Володимир Рогов. Власне, його інтерв'ю я щойно і переказувала. Уважаемые мелитопольцы, обращаюсь к вам как земляк. Армія освобождения вам не враг. Рогов називає себе членом головної ради військово-цивільної адміністрації всієї Запорізької області. Судячи з назви, він там не найголовніший, просто один з. Але головні показувати свої мародерські обличчя стрімаються. Так що Рогов у окупантів – говоряща голова. Ага, це Рогов провідував підопічну колаборантку Натусю у Василівці. А це Рогов із самопроголошеним куратором військово-цивільних адміністрацій колаборантом Царьовим. Всі знайомі, всі в зборі. Хто такий цей Рогов? Він міг би бути просто місцевим бізнесменом, що торгує металом і алкоголем, як його брат Євген. Але Володимир Рогов ще й боєць Російського інформаційного фронту. Псевдожурналіст, псевдополітолог, псевдоексперт, який дуже давно намагався заробляти на проросійській тематиці у Запоріжжі. Рогов продавав росіянам активності маргінальної організації «Славянська гвардія» і допомагав Медведчуківському вибору боротися з курсом України в ЄС. Потім втік Янукович і Рогов забрався із Запоріжжя. Курсував десь між Москвою і окупованими Кримом та Донбасом. Будував вигадану Новоросію, як і Царьов. Так у Рогова прогресуюча Новоросія головного мозку. Облегчение положения населения с 2014 года, находящегося под властью терористов с Майдана. З усіма можливими симптомами. Брав участь в антимайдані, підтримував Беркут, розповідав про українських радикалів. Оплакував Совєтський Союз.
А перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну Рогов викладав тролинг від російських військових, які бронювали столики у Києві на 24 лютого. Ми самі от із Тули, не знаю, доїдемо, ні, успіємо к 23-му, може к 24-му. Ну а 24 лютого Рогов виїхав із окупованого Криму у Запоріжжя в супроводі російських військ. У цей же час його товариш-колаборант Царьов їхав із російськими колонами під Київ. Миграционную карту я, конечно, не заполнял. Рядом со мной были российские войска, рядом со мной были ребята с шевронами Запорожья, Донецка, Луганска и так далее. Маргінали повернулися із російськими військами, щоб довести собі, що вони можуть стати кимось. Хоча можуть вони це лише за однієї умови – доки допомагають ворогу нищити власну батьківщину. Тепер Рогов викладає пропагандистські відосики із окупованих територій, запроваджує там рублі і обіцяє пробачити борги всім, хто залишився під окупацією. Списание всех долгов по кредитам и займам в банках и микрофинансовых организациях. В принципі, пробачати борги, якщо винні не тобі, не складно. Але від того, що Рогов це озвучить, борги не зникнуть. Я намагалася зрозуміти, а звідки оці популістичні гасла у окупантів-колаборантів. І потім побачила перелік виконавчих проваджень самого Рогова. Тож, припускаю, він просто дуже не хоче платити по власних боргах. Зате хоче повернути смертну кару. Ага. Колаборант Рогов повернувся в Україну не один. У нього є товариш. І зараз не про Царьова. Ще один. Артем Шарлай, керівник оцієї проросійської організації «Слов'янська гвардія», завдяки якій вони випрошували у росіян копійчину. Зараз Рогов із Шарлаєм знайшли привід просити гроші ще й публічно на картку Шарлая. Мовляв, на налагодження життя на окупованих територіях. Чи то ворог фінансувати своїх маріонеток не поспішає, чи то грошей забагато не буває. Шарлай теж, як і Рогов, утік із Запоріжжя у 14-му. Теж пропагував фейкову сепаратистську Новоросію. На миротворці згадується як сепаратистський бойовик. Вигадана посада Шарлая у окупантів звучить ще ефемерніше. Помічник члена головної ради військово-цивільної адміністрації. Коротше, цей навіть нормальну посаду не зміг виторгувати. Шарлай просто додаток до Рогова. І щоб хоч якось потішити его, каже, його теж взяли до складу військово-цивільної адміністрації. Так, це була фейкова влада Запорізької області, яка засіла у Мелітополі. А от самопроголошена влада у самому Мелітополі дісталася місцевій депутатці від Опоблоку. Вона там мер-самозванець. Сейчас прорабатывается вопрос создания комитета народных избранников. Галина Данильченко – народна обраниця, яку громадяни не обирали. До слова, коментарями під її зверненнями я теж задоволена. Данильченко описала схему власного призначення. Вона не згадує про військових комендантів. Натомість окупанти викрали справжнього мера Мелітополя Івана Федорова і змусили його підписати папери про призначення її першим заступником та про власне звільнення. Так вона стала самопроголошеним ВО мера. Законний очільник Мелітополя Іван Федоров. Про нього ви точно чули. 11 березня його викрали російські військові, і 5 днів Федоров був у полоні. 16 березня його повернули, обміняли на 9 російських солдат. Добрий вечір, Іван. Як ти? Здравствуйте. Владимир Александрович, теперь значительно лучше. Після полону мер розповів, що був у Мелітопольському СІЗО і підтвердив, що від нього вимагали підписати папери про звільнення і про призначення. І він підписав, бо ці папірці ні про що. Эти люди абсолютно безграмотны, не понимают в украинском законодательстве, они не понимают, что мэр своим росчерком пера не может уволиться с работы. Эту отставку должны принять депутаты городского совета. А они не понимают, что мэр не может назначить заместителя, за это должны проголосовать депутаты городского совета. Але Галина Данильченко відтоді удає із себе очільницю міста. Хоча справжня вершина її кар'єри – це депутатство у місцевій раді та інтриги проти справжнього мера. Данильченко навряд самостійний гравець. Вона багаторічна співробітниця заводу мелітопольського бізнесмена Євгена Балицького, місцевого князька, дружина якого якось скупила 5 літаків.
Балицький від потрапляння Данильченко в окупаційну владу відхрещується, каже, не допомагав, але одночасно підтримує її окупаційну діяльність. Інші місцеві депутати із ОПОБЛОКу, які вважаються підконтрольними йому, теж її підтримують. Та й сам Балицький лишається у місті, співпрацює з окупантами і ще раніше попадався на сепаратистських висловлюваннях та бізнесі в окупованому Криму. Ну а коли псевдомером на окупантському шабаші призначили менеджерку місцевого князька, хто має очолити таку ж карикатурну поліцію? Логічно, її водій. Єдине, Вадим Міхеєв надовго в окупантській поліції не затримався і через погану поведінку вже звільнений. Спочатку водія самопровозглашеної Меркині призначили начальником поліції, а декілька днів тому за п'янку і за порушення режиму його вже звільнили із начальника поліції. Бердянськ – це південноукраїнське місто російські загарбники окупували ще в перші дні повномасштабного вторгнення, наприкінці лютого. Напередодні Бердянськ залишився без мера. Міський голова Валерій Баранов заявив про відставку ще в листопаді 21-го і виїхав з міста також до повномасштабного нападу путінців. А через 3 тижні окупації, 21 березня, в одному із рашистських телеграм-каналів з'явилося відео, на якому місцевий мешканець оголошує себе ВО мера Бердянська. Я, Сауленко Олександр Федорович, беру на себе временное исполнение обязанностей главы города Бердянска. Сауленко – співзасновник місцевої будівельної фірми. На виборах навіть до сільради не пройшов. За даними сайту «Миротворець», раніше двічі судимий. Про судимість Сауленка згадували і в Офісі президента. Окупаційна мерія Бердянська вся ніби на підбір. Військовий комендант Дехто Бардін постарався. Спершу заступником меру-самозванцю призначили двірника Микиту Самойленка. До співпраці з окупантами працював у КП «Бердянськ-Екотранс», повідомили у справжній Запорізькій обласній військовій адміністрації. Далі прийшла ще пачка заступників-самозванців. Станіслав Селіванов хотів бути мером то Бердянська, то Києва, але не обрали. За даними миротворця, брав участь у захопленні Росією Криму. Павло Іщук називає себе журналістом, працює редактором видання рекламних оголошень. Михайло Грицай – чи не єдиний, хто у цій шайці мав досвід роботи в мерії. Ну а теперішнім заходом на посаду автоматично заробив собі кримінальну статтю. І, в принципі, на цьому історії ключових бердянських колаборантів можна було би завершити. Але я просто не можу не розповісти про ще одного персонажа, якого підніс на вершину окупаційний соцліфт. Лариса Сич, колись прибиральниця РАЦу, нині його очільниця. 16 березня Бердянський РАЦ припинив роботу через окупацію, а наприкінці квітня поновив карикатурною виставою. Одружувати сюди молодят приїхав самопроголошений мер Сауленко, а на розігріві в нього працювала та сама прибиральниця. Об'являю вас мужем і жіною. І зовсім наостанок ще одне весільно самопроголошене – СМТ Михайлівка, Запорізька область. Чергове відео за спільною калькою тут записав місцевий Тамада, назвав себе мером. Уважаемые жители Михайловки, в связи со сложной гуманитарной обстановкой и полным нежеланием бывших властей помогать своим людям, своему народу, я, Сушко Иван Викторович, беру на себя исполнение обязанностей главы ПГТ Михайловка. Якщо зовсім точно, Сушка в Україні проголосив окупаційним мером якийсь черговий неназваний російський військовий комендант. Але суті то не змінює, бо всі знають, що Сушко не мер. Сушко – Тамада. Тамада на дні народженні, Тамада на весіллі, на корпоративах, на отаких корпоративах і на дитячих святах. До речі, Діда Мороза і напіводягнених дівчат Сушко зі сторінки вже потер для солідності. Бо Сушко хоче бути мером, а реальність нагадує, що він Тамада. І ні, бути Тамадою не соромно, а бути Тамадою, який зрадив батьківщину, ще як. На цьому сьогодні завершу. Єдине, попрошу вас поставити лайк цьому відео, якщо воно сподобалось, і поширити, щоб ці обличчя побачили якомога більше українців.
До речі, вчора стало відомо, що в Іспанії затримали нашого фігуранта Шарія, а в родини іншого нашого фігуранта Козака арештували рахунки. Тож, якщо ви хочете долучитись до добрих новин про зрадників, лінк на підтримку нашої команди є під цим відео або на Патреоні. Не втрачаємо орієнтирів і працюємо на перемогу України. Слава нашим захисникам! Побачимося у наступних відео.